Агроном Сергій Лифар оглядає посіви озимого ріпаку. На одному із полів фермерського господарства, що у Решетилівській громаді, цією культурою засіяно 112 гектарів. Це приблизно п'ята частина площі, яку в господарстві виокремили для озимих культур, каже агроном. З осені у нас було посіяно, скажімо, 230 гектарів пшениці озимої і також 280 до 300 гектарів озимого ріпаку. Завдяки, що зима була без сильних морозів, всі культури перезимували, зараз знаходяться в доброму стані, відновили вегетацію. Загалом у регіоні озимими культурами засіяли 228 тисяч гектарів площ. Це приблизно стільки ж, як і торік. Майже всі посіви вижили після зими, каже Олег Палій. Озимої пшениці – 216 тисяч, жита – 4 тисячі і ячменя – 8,5 тисяч. Крім того, озимого ріпаку – 40 тисяч гектар. На сьогодні озимі культури повністю відновили весняну вегетацію, проводиться їх підживлення азотними мінеральними добривами. 70% посівів вийшли з зими в доброму, решта – задовільному стані. За словами агронома Сергія Лифара, через несприятливу погоду восени посіви не розкущилися до необхідної фази, тому нині рослини підживили добривами. Також пшеницю та ріпак обробляли від шкідників. Багато шкідників на ріпаку. З осені були внесені інсектициди на посівах ріпаку. На даний момент теж спостерігається такий шкідник, як прихований хоботник. Він починає, як вилазить з своїх схованок на міста і починає вже спарюватися, щоб потім і піде заселя ріпаків. З відновленням вегетації самої культури відбувається відновлення живлення шкідників. Основними шкідниками на сьогоднішній день на озимій пшениці у нас є це цикатки, шестикрапова і смугаста. Личинки хлібної жужелиці відновили мляве живлення. З потеплінням, за середньої добової температури від 10 градусів, зміст зимівлі будуть виходити хлібні пліжки. Посіви озимих у регіоні щодня перевіряють на наявність шкідників, каже Віталій Христусь. Якщо це цикатки, там попелиця, літ відбувається з допомогою ентомологічного сачка. Ідеш полуоборот, сачком проводиш і вважаєш спомахів. Тоді ж визначається на один квадратний метр, скільки припадає. При перевищенні економічного порогу шкодочинності тільки тоді треба запроваджувати певні міри по захисту. Як розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій, у регіоні уже готують ґрунт під посів ярих культур, а в деяких господарствах почали посів. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне, новини Полтава.